Киев готовится принять 62-й международный песенный конкурс «Евровидение». После триумфальной победы Джамалы в Стокгольме на Евровидении-2016 анонсировались масштабные работы по реконструкции столицы. В том числе ремонтируют и метро «Левобережное». На это выделили около 25 миллионов гривен. Пользователи социальных сетей активно высмеивают ремонт вестибюля станции «Левобережная», которая выходит к городской электричке и рынку. Именно там находится Международный выставочный центр, где и будет проходить Євровидение-2017. Ремонт робили під Євробачення, щоб гості міста не так лякалися нашого метро. Як бачимо, вийшло жахливо. Надо организовать общество защиты оставшихся станций. Лакмусовая бумага – результат политических сроков. Мы не имеем доступа в метро. С таким плакатом каждый день Евгений Гаврилюк приходит в станции. Жалуются, что для инвалидов-колясочников вход в метрополитен не предназначен. Що відповідно до законопроекту 255 двері будуть розширені і будуть зробити по європейським стандартам. Тобто 92 сантиметри, які знаходяться на метро Хрещатику. Коли сюди приїхав, я побачив ці двері і 68 сантиметрів. Люди з обмеженою можливістю сюди заїхати не можуть. Несмотря на ремонт, поезда функционируют, кассы работают, станция «Левобережная» открыта. Метро в чорне, ви ж подивіться, це страх. Я зайшла, що тут таке за стелі? Що тут таке? Воно ж давить на голову. Я дивлюся, так, на перший погляд, нічого. Я ще не роздивився точно. Тендер на ремонт станции метро провели в январе. Реконструкция началась в марте. Администрация метрополитена обещает закончить все работы до конца апреля. Пандусы для инвалидов также обещают достроить. Цей проєкт передбачає фінансування в 24 мільйони гривень. І кошти, так, вони будуть виділені, коли будуть закриті акти робіт. На сьогоднішній день роботи просто виконано те, щоб ми пустили пасажирів, переходили на інший вестибюль підрядники. Тобто автоматика працює, ви можете оплатити проїзд, каса працює, так? Там працює система освітлення. Що стосується зручності пересування людей з додатковими потребами на візках, так само це відпрацьовується, і метрополітен про це знає. На Евровидение-2017 Киев готовится принять до 20 тысяч гостей из Европы. В мэрии планируют продать билеты втрое больше, обещают, что жильем проблем не будет. Ліжко-місць в готелях 5, 4 і 3-зіркової якості, класу. 19,5 тисяч. Плюс ще близько 2,5 тисяч навколо Києва, в найближчому, скажімо, оточенні, то виходить 21,5 тисяча ліжко-місць є сьогодні в нашому розпорядженні. Це абсолютно достатньо для того, щоб прийняти всіх гостей. Лідери готельного бізнесу міста Києва пообіцяли нам, что они не будут поднимать цены. 9 и 11 мая в Киеве пройдут два полуфинала Евровидения-2017. На 13 мая запланирован финал. В прошлом году на конкурсе в Стокгольме Джамала исполнила песню о депортации крымских татар 1944. Именно она принесла победу Украине. Киев уже второй раз принимает международный песенный конкурс. Впервые в столице он прошел в 2005-м после победы Русланы. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР.